Изливаю масло вот такую старую канистру, разрезана по горизонтали, бачите? Тобто ложимо канистру, вирізаємо по кругу. Нічого складного, але дивіться, такий є нюанс. Щоб злити акуратно мастило, після того, як воно все до кінця скапало, просто відкручуємо пробочку і з цієї горловини, ось я його збираю і потім використовую на свердлильному станку. Акуратненько, без ніяких розхлюпувань, з великої каністри зливаємо оце відпрацьоване мастило для подальшого зберігання або використання. Ось так, без ніяких втрат, капель і проблем. Потім його, щоб не витирати, не збирати по полу або по підлозі.